хтось мріє про сніг, хтось мріє про щось велике, хтось мріє про щось дуже маленьке і здійсненне. Здійснювати мрії ще не доводилося. Так, принаймні, зізналася нам Юлія Саніна, лідерка групи гурту Hard Kiss. Здійснювати мрії – це ще крутіше, ніж мріяти. Вони, власне, знімали з неї наступний сюжет з Юлією. Співачка стала чарівною феєю для дівчинки, яка бореться з тяжким недугом. Для проєкту «Здійсни мрію» дитина загадала два заповітні бажання – побачити Шотландію та побувати на концерті «The Hard Kiss». Подивіться, як Юлія Саніна здійснила одне, принаймні, бажання. Ну, а здійснення другого залежить від вас. Її день під час гастролей розписаний по хвилинах, але цю зустріч у Львові лідерка гурту The Hard Kiss ні за що б не прогавила. За мить вона буде здійснювати мрію. Чекає Юлія на особливу дівчинку Марію Анжелу Мовчко. Маруся, як ніжно називають свою єдину дитину батьки, рік тому несподівано захворіла. Лікарі приголомшили діагнозом – гостра мієлоїдна лейкемія. Курси хіміотерапії дитина зносила стійко. Не втрачати надію допомагала мрія. Я мріяла після 9 класу поступати в хореографічне училище, але через мою хворобу це прийдеться відкласти на деякий час. Також у мене є ще одна мрія – попасти на концерт моєї улюбленої групи The Hard Kiss, сфотографуватися з учасниками групи, а особливо з Юлією Саніною. Юлія Саніна побачила це відео і відгукнулася. Надіслала дівчинці фотоапарат у подарунок і запросила на свій концерт. Однак поїхати на зустріч із зіркою, виснажена хворобою, Маруся ніяк не могла. Тож зараз на неї чекає несподіванка. Ку-ку. Привіт! Боже! Ну, бач! Боже, яка ти красива! Маруся, привіт! Дитина не може стримати сліз. Юля, яка так надихає і захоплює, зовсім поруч. Я думала, що люди, які в телевізорі, там їх не існує. Те, що 15-річка віддана шанувальниця співачки, помітно одразу. Светер на ній один в один з кліпу «The Hard Kiss». Боже, я дивлюся на цей светер, круто. Светер мав Марусю втішити. Батьки у неї ще ті конспіратори. Дівчинка думала, із Бродів у Львів вона їде не на концерт, а у лікарню. Вони зараз дуже низькі аналізи. Я думала, що мені не дозволять. Я навіть не на двір гуляти так не ходжу. Тебе виманили. Я думала, я буду на концерті. Мені ж не висвітилось надію, ні за Hard Kiss. Да. Мені якось так сумно стало. Хвилини зі співачкою летять непомітно. Дівчата так розговорилися, що Юля вирішує ще рано розлучатися і запрошує туди, куди сторонніх ніколи не пускають – на репетицію гурту. Якщо хочеш, можеш так зазирнути за шпаринку оперного театру. Я, до речі, в цьому оперному театрі ще не виступала. Я не була взагалі в оперному театрі. До оперного рукою сягнути, і через службовий вхід Маруся потрапляє за лаштунки. Hello. Добрий день. Спочатку у гримерку. Та-дам! Ого, так тут лакшері гримерки, слухайте. А потім разом із зіркою опиняється на сцені. Вау, як вам страшно тут виступати. Страшно. Ніяк, не те, що хвилююче. До виступу «The Hard Kiss» залишається кілька годин. Маруся повертається до оперного із квітами для улюбленої співачки. Йти страшно, тому що не була ні на одному концерті. Я не знаю, як це. Дівчат гадки немає, сюрпризи ще не закінчились. Концерт розпочинається, вона дивиться, затамувавши подих. Аж тут, перед улюбленою піснею, чує присвяту. Наступна пісня звучить для Марусі. Маруся, вона для тебе. І слова підтримки. Маленька моя, ти обов'язково переможеш. Бо ти сильніша, ніж ти сама про це думаєш. Після концерту Маруся перша у черзі прихильників. Подякувати і ще раз переконатися, що все це не сон. Юля обіцяє, їхня зустріч не остання. Головне, щоб дівчинка видужала.